красава. Поняв всю цю жизнь, а осінь то осінь, а після неї зима, весна, потім літо, потім опять осінь, потім опять зима, а потім тобі 45, і ти вже думаєш, о, а потім опять осінь, а потім опять зима, а тобі вже 70, а потім думаєш, ой, дожить би до тої осені. Так що осінь, Вася, то така вещь, яку треба цінити. Запомнив.